До нас сьогодні завітала стиліст, візажист Владислава Чорноморова. Вітаємо тебе! Здравствуйте. Наші глядачі пам'ятають тебе як постійного експерта програми «Лабораторія краси». І сьогодні ти повідомиш уже як людина, яка зробила безліч мейкапів, ну, більшості миколаївських жінок, чимало повз твої рухи пензликом, повз твою косметичку пройшло наших миколаївських жіночок, телеглядачок. І ось сьогодні ти нам розкажеш про те, як же виглядати гарно при мінімуму косметики. Але знаєш, я ось готувалася до нашої з тобою розмови і побачила, що для макіяжу, без макіяжу ми використовуємо таку саму тонну косметики. Да, на самом деле ми используємо немало косметичних средств, і подробніше я попозже розкажу, що як. Що ж це таке, як же, що означає макіяж без макіяжу? Это такой вид макияжа, который подчеркивает вашу естественную красоту. Его можно применить на любой случай, на любое мероприятие. Да? На телеканале можно использовать, например. Можно использовать на дни рождения, на работу. То есть это такой же обычный макияж, только при этом выглядим естественно красивые. Чи популярный такой макияж зараз у сучасних жінок? И если популярный, то чому? Да, это сейчас тренд сезона. То есть натуральность, естественность. Мы сейчас можем посмотреть на наших знаменитых звезд, да, и если раньше они выглядели очень ярко, да, яркие губы, то сейчас больше склонны к натуральности. Мы следим за модой, да, в Европе сейчас это модно, как бы Украина не отстает, поэтому да. У нас про вітчизняних та світових селебритів, які використовують макіяж без макіяжу, я пропоную зараз переглянути у нашому актуальному сюжеті. Весільний макіяж Кейт Міддлтон був визнаний бездоганним. Вона робила його сама. Герцогиня воліє зберігати природний тон шкіри обличчя. Мінімум туші, тіней і рум'ян та помаду пастельних тонів. Чим простіше, тим краще. Так, Шакіра з віком змінила своє ставлення до макіяжу. Вона впевнена, чим менше косметики на обличчі жінки, тим вона природніше, а отже і привабливіше виглядає. Коли співачка переглядає свої фотографії 10-річної давності, то жахається тому, як зловживала косметикою. Макіяж Кейт Вінслет називають макіяжем без макіяжу. На зйомках актриса віддає себе у владу професійних візажистів, але в інших випадках фарбується сама. Кейт радить, якщо ви виділяєте яскравою помадою губи, решта макіяжу повинна бути природною. Чудово виглядає Анджеліна Джолі. Її красивим очам потрібні лише стрілки, а пухкі губи не потребують яскравої помади. Природна краса Жизель Бунхен дозволяє їй практично відмовитися від косметики. Для червоних доріжок Жизель обирає природний сяючий макіяж, а поза зйомками майже не фарбується. Так само не користується косметикою у повсякденному житті блондинка Аманда Сейфрід. Полюбляє непомітний макіяж і для урочистих заходів. Не бояться з'являтися перед фотокамерами без макіяжу і наші зірки. Ба більше, вони із задоволенням роблять селфі та викладають фото у соціальні мережі. Щоб гарно виглядати і без косметики, потрібно просто любити себе і вчитися радіти життю. Ось так, як ми тільки що побачили, не тільки світові знаменитості, а й наші вітчизняні зірки також обирають макіяж без макіяжу, який ще називають природнім макіяжем. Які ж його особливості? Ну, его необходимо правильно наносить, этот макияж. То есть надо свои недостатки скрыть, а свои достоинства, наоборот, больше подчеркнуть. Mm-hmm. То есть если у нас, например, на лице есть какие-то изъяны, высыпания, да, то мы с помощью консилера убираем, с помощью тонального крема мы это исправляем. Например, если у нас маленькие губы, да, как бы тоже недостаток считается в наше время, то с помощью блеска мы придаем объема. Если у нас неправильная форма бровей, то с помощью только натурального карандаша мы исправляем форму. Садочка, дивлюсь на тебе і розумію, що сьогодні ти у нас у темі з макіяжем, без макіяжу. Поділись, будь ласка, про особливості твого макіяжу, що ти обирала.
Ну, самое главное – это правильное нанесение макияжа. То есть перед этим кожу надо подготовить с помощью... протонируем кожу, угу. Потом мы используем крем, который защищает нашу кожу, потому что у нас сейчас яркое солнце, да, мы должны использовать с SPF. Угу. А потом наносила тональный крем. Только тональный крем, он должен быть в тон нашей кожи. Для того, чтобы кожа не казалась старой, да, угу. Потому что зачастую пытаются затемнить кожу, использовать больше темный оттенок. Нет, тональный крем должен идти в тон кожи нашей, он должен наноситься очень легкой текстура должна быть и наноситься тонким слоем, для того, чтобы не было его видно, то есть, чтобы это было натурально, красиво, да, чтобы вот, поэтому очень большая подготовка идет. Нанесли тональный крем мы, потом я использовала тени. Я использовала тени коричневые, нюдовые, натуральные, нанесла на подвижное веко тонким прозрачным, полупрозрачным слоем. Вот, использовала, я не использовала тушь, как мы уже упоминалось, mm-hmm. да, тушь я не использовала, стараясь от этого отойти тоже. Немножко подвела брови карандашом, натуральным карандашом, да, где там были изъяны, подчеркнула достоинства свои. И использовала румяна. І зафіксувала пудрою і блеск для губ. Друзі, як ви розумієте, макіяж без макіяжу? Тільки що. Впродовж декілька хвилин ми обговорювали те, які засоби використовувались. І дійсно бачимо, що це також, ну, це повноцінний макіяж. Да. Але просто з своїми особливостями. Ми не використовували тушу для вій, але дійсно ми використовували і олівці, і тіні для очей, і блиск, і пудру, і тональний, а кому треба ще і консилери якісь, да, маскуючі. Да. То чому цей макіяж називається без макіяжу, якщо ми використовуємо стільки засобів? Тому що ми виглядимо естественно. От глядя на мене, да, разве можна сказати, що я от це все средство приміняла? Ти знаєш, поки ти розповідала, я придивлялась. Ти розповідаєш, брала те-те-те-те, і я так дивлюсь, ну де воно, на ній, де? Начебто ж ідеальна шкіра така просто прокинулась і вже красуня. Да, ну на самом деле я минут 20 займалася цим, да, своїм лицом, как бы я использовала много косметики, да, но при этом я использовала ее правильно, корректно, и я выгляжу при этом естественно красиво. Ось такий природний макіяж, його ще називають нюдовим, нюда. Досить популярний зараз, він на піку популярності, але чи всім він підходить і чи є у цього, можна сказати, одного великого плюса якісь мінуси? Ну, скажем так, у нас есть своя естественная красота, да, вот, и как бы испортить мы ее не можем. Мы можем ее только с помощью этого макияжа подчеркнуть, да, добавить более натурального тона кожи лица, добавить, например, сияние губам, да, как бы здесь минусов вообще нет. Этот макияж подойдет абсолютно к любому случаю и для абсолютно любой девушки. Ми звикли, що коли приходимо до візажиста за професійним макіяжем, ми хочемо так, щоб його було видно. Та чи є миколаївські жінки, твої клієнтки, які приходять і кажуть, я хочу, щоб макіяжу не було видно, щоб він був максимально природнім? На самом деле, в последнее время это очень популярно и очень часто. Даже, на удивление, свадебные макіяжи мне просят в европейском стиле. Я вначале удивилась, думала, как это в европейском стиле, да, потом я поняла, это минимум макияжа, но при этом, чтобы девушка выглядела очень красиво, даже в прическе сейчас минимум каких-то там объемов, все более скромнее, более сдержанно, и поэтому, да, вот очень часто ко мне обращаются и просят минимум макияжа. Про европейский стиль макияжа можно до королевских семей згадати, да, и да. Кейт Мидлтон, и Меган Маркл абсолютно природные, с минимум макияжа, минимум зачески. И выглядят все... просто потрясающе. Справжні принцессы. Принцессы, так. Что ты можешь порадити нашим телеглядачкам, які, можливо, засоби варто обирати для природнього макіяжу у літню пору, тому що тональні основи також є різні, і для різних типів шкіри також підходять різні засоби. Ну, в первую очередь надо защищать наше лицо, да, использовать крем, который защищает тональный. Если мы используем тональный, он должен подходить нашему типу кожи. Как бы мы загораем на солнце, да, и цвет кожи наш меняется. Поэтому в таких случаях я рекомендую покупать два тональных, один светлый, а другой темный, и просто их смешивать, чтобы, как я говорила, был тон в тон, да, нашей кожи. Тональный только должен быть легкой текстурой, и он, мы его, если наносим,
Хотя желательно не наносить летом. Но если все-таки мы его наносим, то мы должны наносить его тонкой, слегка, чтобы он не был заметен. Да, чтобы он не был заметен, чтобы не было, да, вот этого эффекта маски. Мы должны хорошо, красиво растушевать его. Это что касается тонального. Губы мы сейчас не красим помадами. Мы стараемся блесками, более натуральными, бальзамами. Вот, что еще? Если это тушь, то она должна быть водостойкая, потому что сейчас жарко, да, чтобы она не потекла, чтобы не было разводов под глазами, да, вот это эффект панды у нас не было, да. Используем водостойкую тушь. Тональный крем мы обязательно фиксируем пудрой, рассыпчатой пудрой. Вот, вот, например, как у меня, рассыпчатая пудра, которая фиксирует, чтобы... Я для наших телеглядачів хочу сказати, ось глянь, дивлюся, ну, наче якась мука у баночці, біленька. Да. Чи не буде вона така біленька на обличчі? Самое главное ее правильно нанести. То есть мы, если поставим какое-то пятно, да, то может быть как бы блеск, не блеск, а вот такой вот эффект, как будто мука. Нет, просто надо правильно, хорошо кисточкой разнести, тогда все будет хорошо, зафиксируется тональный крем, и все будет прекрасно у нас. Що ж, дякую тобі, Владислав, за те, що ти допомогла сьогодні нашим телеглядачкам все ж таки зробити свій вибір у сторону натурального, природнього макіяжу. Я думаю, що на твоєму прикладі, твоєї сяючої шкіри, сяючих очей, можна дійсно зрозуміти, що виглядати неперевершено можна і без тонни макіяжу, без якогось яскравого образу, чувати себе природньою і гарно тільки тому, що ось ти така є зі своїми якимись плюсами на обличчі, на рисах обличчя. Дякую тобі!